той, завдяки кому церква отримала апостола народів. Роздуми над Божим Словом на середу 4-го Великоднього тижня. З діянь апостолів. Тими днями Боже Слово зростало і множилося. Варнава й Савло, довершивши служіння, повернулися в Єрусалим, взявши Йоанна, якого прозвали Марком. В Антіохійській церкві були пророки й учителі Варнава, Симон, прозваний Нігером, Луцій Киренеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господеві й постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Попостивши, вони поклали на них руки й помолилися, а тоді відпустили. Отож вони, послані Святим Духом, пішли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру. Бувши в Саламіні, звіщали Боже Слово в юдейських синагогах. Сьогоднішнє перше читання описує початок місіонерських подорожей святого Павла. Протягом наступних 15 розділів книги «Діянь» ми будемо прямувати за цим відважним апостолом усією Малою Азією та Південною Європою, де він проповідував Євангеліє та засновував християнські спільноти. А як же святий Варнава, його перший помічник і супутник? Павло став такою значущою постаттю, що затьмарив його у свідомості багатьох. Це несправедливо, бо якби не Варнава, церква могла би й не отримати Павла як апостола народів. Справжнє ім'я Варнави було Йосип, але перші апостоли прозвали його Варнавою, що арамейською означає «син утіхи». Саме таким він і був. Дбав про пригноблених та відкинутих, прагнув усіх заохотити до християнського життя. Варнава навіть продав свою земельну ділянку і віддав гроші апостолам, щоб допомогти біднішим членам спільноти. І саме він заступився за Павла, коли Єрусалимська церква засумнівалась у його наверненні. Варнава вирушив до Тарса, щоби знайти і переконати Павла піти до Антіохії, де кількість християн почала зростати. Минулі помилки та недоліки людей не зупиняли Варнаву. Для нього мала значення лише Божа воля. Тому він намагався підбадьорити їх та заохотити до подальшого служіння Господу. Ми часто так занурюємося у свої проблеми, що втрачаємо з поля зору Божі дари і своє справжнє покликання – проголошувати Євангеліє та будувати Царство Небесне. Тож нехай заступництво святого Варнави піднесе сьогодні наш дух і допоможе відвернути погляд від земних справ та спрямувати його до небесних. Отче, допоможи мені розпізнати Твої дари та використати їх на Твою славу. Святі Варнаво і Павле, моліться за мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.